Хвилинському районному суді пройшло слухання у справі щодо майна фірми боржника. Триває судовий спір між фірмою «Афаліна» і колишньою засновницею, яка наполягає, що її незаконно було виключено зі складу засновників, а майно фірми протиправно відчужене на користь третьої особи. 18 грудня відбулося слухання щодо скасування заходів із забезпечення позову. А саме до суду подали позов про визнання фіктивними договорів щодо відчуження майна ТОВ «Афаліна», за якими ТОВ «Консалт Прогрес Про» набуло право власності на нерухомість. Суддя винесла наступну ухвалу. У задоволенні заяви представника відповідача ТОВ «Консалт Прогрес Про» Юрського Пилипа Юрійовича про скасування заходів забезпечення позову прийнятих ухвалою Ленінського районного суду міста Харкова 12 грудня 2018 року у цивільній справі за позовом Яшиш Наталії Владимирівни до Татаріної Олени Валентинівни Черніченко Світлани Петрівни ТОВ «Афаліна» ТОВ «Консалт Прогрес Про» третя особа на стороні відповідачі права нотаріуського майна Остапенка Євгена Михайловича про визнання недійсними договорів позики, поруки та іпотеки, договору уступки права вимоги та задоволення вимог іпотекодержателя, скасування записів в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, відмовити. Суперечку між компанією та підприємцем паралельно розглядають і в господарському суді Харківської області. Окрім того, на користь бізнесмена вже є рішення Східного апеляційного господарського суду. Суд, розглянувши заяву про зняття заборони зі спірного майна, знову припинив спробу відповідачів отримати незаконне виведене з володіння майно сім'ї бізнесменів.